кук-кук, як в нас на мело. Всім привіт, всіх вітаю з наступаючим Різдвом. Як ви можете чути, в нас страшенний вітер. Всі вихідні в нас. Нас вчора тут в полі такі хуртовина, заметіль, крутило в різні сторони. У нас мінус 22 градуси Цельсія, а наступного тижня вже плюс 13. Вчора ми напекли печиво з шоколадною стружкою, надбатер арахісове масло з карамелю і це такі імбирні пряники у вигляді сніжинки. І також я зробила наші горішки зі зварною гущенкою. Сьогодні ніч перед Різдвом, святий вечір. Дітки пішли спати, а Санта-Клаус вже приніс під ялиночку подарунки. Зранку вони їх відкриють. Санта-Клаус, він не забув про мене. Зараз я вам покажу тільки частинку свого подаруночка. Це новий прапорець в мій садочок на весну, бо минулорічний вже вигорів. І от така худі на замочку з написом «Україна» і з гербом. У нас сьогодні буде святкова вечеря. Я собі вже так прикидаю, що на які тарілки буду ставити. Пізніше також все покажу. Підготовка йде повним ходом. Все підготувала, щоб підігріти. В ейрфраєрі в мене буде запікатися картопелька. За вікном сніг, мороз. Сьогодні вже мінус 15, трішки тепліше. Чекаємо на наших батьків, моїх свекрів в гості. А тут покажу вам образ із бісеру вишитий. Мама моя вишивала, привезла мені подарунок. Так, в мене майже вже все готове. Сьогодні у нас кутя. Символічно в Америці до Різдва запікають або качку, або шинку. У нас шинка з таким сиропом до неї. Це такий стафінг з хліба начинка. З бурячка горошку і хрусткої картопельки салат. Два види канапок у мене. Тут корейська морква, сир і яйця. Така намазка. Печиво. Тут галушки, тобто макарони з капустою з вчорашньої вечері залишилися. Також смажена рибка і голубці з картопелькою. І ще допікається картопля сюди. І зварила узвар.
Всіх вітаю з Різдвом. Бажаю вам миру, радості, щастя, міцного здоров'я і всіх земних благ. Христос народився. Славимо Його!